Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про ось ці корпуса, які за моєю спиною. Це є Химік Селен, 12 рамок, 10 рамок і 8 рамок. Хочу сказати, що вони є в наявності, кому потрібно, звертайтеся. Ціна нижча, ніж на ринку, в принципі, все як завжди. Ось такий вигляд має 12-рамочні, з такими вставками. Можливо, я також перероблю на ось такий один стандартний вигляд. І буде тоді більш так симпатичніше, тому що можна було розділяти, де знаходиться у нас Химік Селен, де знаходяться інші вулиці. В принципі, функціонал не збільшився, але тільки, виходить, там стінка менше крадеться, менша глибина ручок. Тут більша глибина ручок, але по факту тут з передньої стінки більша, попросту тут і товщина більша. Тому ось такий вигляд у них є, так що кому потрібно, звертайтеся. Давайте переключу камеру, ближче покажу. І так, це ось сьогодні на відправочку ці тут всі. Це в нас іде 12-рамочний, ось 10 і 8. Тобто, що ви розуміли, вони, в принципі, сильно схожі між собою, але видно, що по відстані в них це більший, то менший. Тому якось так, ось такий в них вигляд. Сильно литі. Ну, мені подобається з такими вставками, зручні ручки. Всіх контурів можна взяти в вулик, а ще зручно переносити корпуса, коли ось так берете і спокійно собі переносите. Ну, тобто, взяти перед собою штук, там, не знаю, з 10 і спокійно собі нести, зручно, удобно. Ну, тобто, великий функціонал ці ручки розкривають. Вони глибина невелика, по-моєму, 12 мм. Тобто, взагалі, стінка не крадеться, але зручність велика. Також ось 8 рамок, такий самий у них вигляд, так само все працює. Тобто, це бомба. Не знаю, мені подобається Химік Селен, те, що у них ось ці фальці грубелецькі, вони можна практично кидатися. Мені подобається. Мені подобається, виглядає просто на довгі роки. Так що якось так. Так що, друзі, кому потрібно, звертайтеся. В наявності є як і 12, 8, 10, так і останні вулики, які у нас часто ви бачите на каналі. Тому звертайтеся. Ось так виглядають наші вже упаковані вулики. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Відправимо все швидко, все як має бути. Спакували, відправили і воно поїхало. Так що, друзі, на цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!